It's a great opportunity to Кайлі Мінук, повна сюрпризів і несподіванок. Співачка хоч і заявляла, що стомилась від безперервної роботи, але піти зі сцени і залишити своїх фанатів без нового матеріалу вона точно не в змозі. Таким чином, доля завела австралійку не до пляжів теплих країн, а до студії звукозапису, де вона у поті чола працювала над новим студійником. Його виконавиця іменувала «Kiss Me Once». Віддані шанувальники творчості Міноук добре знають, коли варто чекати релізу. Прем'єра диску мала відбутись 17 березня. Але Кайлі, лишаючись вірною самій собі, укотре всіх приємно здивувала. Вона завчасно виклала платівку у мережу. Відтепер усі 11 треків із лонгплея доступні для прослуховування на сайті британської газети «The Guardian». Серед них і композиція «Beautiful», записана з Енріке Іглесіасом. Разом із появою альбому у мережі зірка порадувала анонсом наступного синглу на його підтримку. Для цього вона обрала пісню «Sexercise». Зазначимо, проект «Kiss Me Once» став 12-м у студійній дискографії 45-річної Міноук. Свою попередню роботу, альбом «Афродіта», співачка випустила у 2012-му. Нагадаємо, дещо раніше Кайлі обіцяла турне на підтримку диску, але його дати поки не повідомляють. Цими вихідними світ приголомшила звістка. Учасники гурту U2 не встигають доопрацювати свій новий альбом. А тому реліз, що був запланований на цей рік, доведеться відкласти як мінімум до 2015-го. А відповідно і концертний тур на його підтримку. Фани неабияк засмутилися з цього приводу. І ще пак. Рокери лише недавно запевняли, що 100% представлять диск у 2014-му, а тепер його вихід відкладено на невизначений строк. Але недовго їм довелось кусати лікті. Виявляється, музиканти й гадки не мали про новину, яка шириться мережею, і поквапились спростувати чутки. Офіційний представник ірландців заявив, платівка, як і планувалось, вийде у 2014-му. Щоправда, бенд поки не визначився із точною датою прем'єри. А от щодо туру, тут ситуація менш ясна. Справа у тому, що гастрольний графік ще обговорюється, тому оприлюднити його дати артисти поки не можуть.